Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Купи сміття у середмісті Миколаєва. Звідки з'являються? Дивіться у випуску. Жінка, яка 2 доби разом із групою туристів чекала на літак у аеропорту Батумі, розповіла, як це було. У Миколаївському зоопарку з'явився унікальний метелик. На перетині вулиць Московська та Адмірала Макарова у середмісті щодня навколо контейнерів накопичується сміття. Чому так виходить? Дивіться далі. І машина відмовляється приймати мусор? Вони от ні, вони беруть те, що в контейнері. А от це все знову загружається. Ці всі несуть і опять бардак. Ви знаєте, це вже невозможно боротися. Хоч один чоловік сфотографує, зробить нам хоч щось. Ці кадри зробив Андрій Ткаченко, коли відводив свого дворічного сина Іллю до дитячого садочку о 8 ранку. Говорить, стояв сморід, сміття всюди. Контейнери розташовані навпроти закладу. Вранці, коли я привів свого сина у цей дитсадок, я побачив таку жахливу ситуацію, коли сміття було розкидане по усій вулиці. Під самим дитсадком антисанітарія жирне. З залишками їжі, рознесено собаками, людьми і вітром. Це було дуже жахливо. Він коли побачив, перша його реакція – це його реакція, тобто він так побачив, так зреагував. Тетяна Іршенко працює двірничкою на цій ділянці 3-й місяць. Говорить, така ситуація кожного ранку. Справа в тому, що тут дуже багато відкрили кафетерій, котрі зносять це сміття в ці 3 контейнери. Контейнерів тут мало – 3. Ось зараз ці 2 контейнери вже забиті. А зараз тільки 9-та година. Можете уявити собі, через годину ці 3 контейнери будуть повні. Все останнє сміття до завтрашнього ранку буде на підлозі. Розповідає, серед сміття найбільше харчових відходів. Найчастіше зустрічаються відходи від капусти, відходи від моркви, хліба, коржики, мука, пляшки з-під вина, з-під коньяку, з-під кока-коли. Потім від сигарет дуже багато пачок, ну і, звичайно, бумаги та все інше. Навіть відра з олією. Відходи олії, коли смажать картоплю фрі. Вона вже гірчить, що вони і зливають. Відра кидають сюди. Ну, одним словом, сміття різноманітне і його дуже багато. Працівники прилеглих закладів харчування не приховують, що скидають своє сміття до контейнерів, які встановлені для жителів приватного сектору. Ми його викидаємо, там є контейнерні баки, і ми, власне, туди виносимо кожного вечора. Так як у нас заклад кафе-ресторан, то у нас в основному недоїдки, якісь бумажки і тому подібне. Викидаємо десь 2 рази на день приблизно, 2 мішки десь в день ось цих великих сміттєвих. Якось так. А от адміністраторка Олена Іванова запевняє, що її заклад заключив угоду і їх сміття вивозиться за правилами. Я не знаю. Я не знаю, цим займається бухгалтер, її поки що немає. Я знаю, що у нас є договір і у нас є машина, ми вивозимо. Голова адміністрації центрального району Олександр Береза каже, що кожна юридична або фізична особа має укласти окрему угоду з перевізниками стосовно вивезення сміття. А користуватися контейнерами, встановленими для жителів міста, вони не можуть. На сьогоднішній день контейнер, про який йде мова, він використовується для потреб жителів прилеглих будинків і взагалі якби скидання мусору прилеглими закладами харчування – це є порушенням, ну, адміністративним порушенням. І я думаю, що найближчим часом, точніше говорячи, вже сьогодні наша санітарна інспекція адміністрації центрального району вийде на місце, здійснить перевірку наявності договорів і переговоримо також з компанією-перевізником, щоб вони нам дали інформацію про укладені договори з установами цієї локації. І тоді вже будемо застосовувати заходи адміністративного впливу. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
48 миколаївських туристів, що на 2 доби застрягли в аеропорту міста Батумі, повернулись додому. Виліт мав відбутись 30 червня. Його декілька разів переносили. Туристична авіакомпанія «Браво Ейрвейс», яка мала забезпечити переліт, на зв'язок не виходила. Без їжі та води туристи чекали на допомогу від посольства. Вони вийшли на зв'язок 1 липня. Наші кореспонденти поспілкувались із жінкою, яка знаходилась у Грузії, Іриною Стрелецькою. Ірина Стрелецька полетіла до Грузії з сином Єгором. Він разом з іншими дітьми представляв Україну на фестивалі мистецтв у Батумі. Там жінка отримала травму ноги, через що виник некроз. В Грузії зробила операцію та була шокована, коли дізналася, що в тяжкому стані їй доведеться 2 доби чекати свого рейсу. Я каталася на скутері, на мотоциклі. Це в них повсякденний транспорт по набережній, бо набережна у них 4 кілометри і далеко дуже пройти від сіль до сіль, да, з пункту А до пункту Б. Тому всі туристи пользуються этим наземным транспортом. И я не справилась с управлением, там немножко отказали тормоза, и вынуждена была просто тормозить ногой, потому что сзади у меня был ребенок. Мы были заручниками ситуации щодо вылету, а я насамперед заручник щодо операції, яку мені могли б зробити ще в Грузії, другу операцію, бо першу мені зробили. А другу мені казали, що зроблять вже в Україні, тому що рейс там через 2 години. Миколаївці мали вилетіти 30 червня. Літак декілька разів переносили. Це компанія «Браво Ейрвейс» не предоставила нам літак. І вони казали, що він буде завтра, післязавтра, зразу через 3 години, через 5 годин, ще колись. Ну, тобто вони кормили нас обідами, завтраками, але я в кавичках, в лапках закажу. Літак постійно змінювали розклад. Часов в 9 вечора ми вже почали дзвонити, що затримується наш літак і не все так добре. І наші батьки, які залишилися тут, в Україні, вони почали дзвонити де завгодно. Але ж були дні вихідні, святкові. Тому було дуже складно їм щось робити. Поки ми не вийшли на представників посольства, поки ми не вийшли на СМІ, причому і грузинське, і наше українське телебачення. Вчора, 2 липня, о 9 ранку туристи повернулися до Миколаєва. Підняли грузинське посольство і потім вже вирішили це питання. Ну, понятне діло, що це все структура оператором з авіакомпанії, совсем це тільки батьки все вирішили. І спасибо їм огромне, і там низький поклон, тому що ми б там ще сиділи. Батьки, які застрягли в аеропорту, подаватимуть позов. Сподіваються отримати компенсацію, адже поки очікували на рейс, мали незаплановані витрати на їжу та проживання у готелі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній клінічній лікарні відкрили оновлений кабінет МРТ. 3 роки апарат магнітно-резонансної терапії функціонував менш ніж наполовину потужності. Тепер, після встановлення ще 2 котушок, він функціонуватиме згідно своїм виробничим характеристикам. Дотепер, поки не з'явились 2 нові котушки, за допомогою цього апарату можна було досліджувати лише суглоби та мозок. Останні 3 роки він постійно давав збої та практично не функціонував. Ось нам купили котушки змінного магнітного поля, що надасть нам можливість робити дослідження. Дослідження хребта, грудного, поперекового, крижового відділу хребта. Також ми можемо дивитись на органи черевної порожнини, органи малого тазу, виявляти патології і допомагати клініцистам у встановленні правильного діагнозу. Вартість такого апгрейду становить 609 тисяч гривень. Їх виділили із обласного бюджету. В Миколаєві всього 3 апарати МРТ. Фактично для жителів області це буде безкоштовно. За рахунок бюджету обласної лікарні ми будемо просто не всіх бажаючих приймати, а за показаннями і за направленнями лікарів з районних лікарень, з районів області і наші стаціональні хворі, яким показано на даний вид обстеження. Обстеження одного пацієнта займає від 40 хвилин до години. На день лікар-рентгенолог може приймати до 8 пацієнтів.
Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За перше півріччя роботи у 2018 році відзвітували співробітники центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Публічні звіти організували у Центрі розвитку місцевого самоврядування. Участь взяли адвокати, керівники центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, представники управління юстиції. Проводять ось такі публічні звітування, на яких ми розповідаємо, що ми зробили за певний проміжок часу, що ми плануємо робити далі, які завдання перед нами стоять. І обговорюємо з нашими партнерами, як покращити систему безоплатної правової допомоги, що нам потрібно вдосконалити для того, щоб громадяни в Україні отримували якісну правову допомогу. Отримати вторинну правову допомогу можна у регіональному центрі, місцевих, їх на Миколаївщині 3, а також у бюро правової допомоги. Це 87 штатних працівників та 140 адвокатів. Сьогодні в рамках мобільної точки ми є партнерами, ми виїздимо до сільської місцевості, ми спілкуємося з громадянами. Ви знаєте, мені дуже приємно чути приємні позитивні відгуки від громадян за результати роботи даної системи адвокатів і працівників безпосередньо бюро місцевого центру регіонального центру. Найчастіше звертаються за допомогою громадяни віком від 36 до 60 років. Їх 50%. Здебільшого це сімейні та житлові питання. Ми беремо цю проблему, розкладаємо її на складову, з'ясовуємо обставини і з чого виникають ці проблеми, тому що систематично, і розробляємо ці матеріали. І потім працюємо з громадами і працюємо з клієнтами. Зараз триває робота над створенням мобільних дистанційних пунктів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві поліцейські тактико-оперативного реагування по гарячих слідах затримали двох підозрюваних у пограбуванні. На спеціальний номер 102 повідомили, що сталося це в Інгульському районі. Правоохоронцям заявник пояснив, двоє наочно знайомих громадян побили його та відібрали мобільний телефон Samsung. За 10 хвилин поліцейські знайшли двох підозрюваних, які відповідали опису. Під час поверхневої перевірки в одного з них було виявлено мобільний телефон, який саме і належить заявнику. Тому співробітниками ТОР було викликано слідчу оперативну групу Інгульського відділку поліції та даних громадян було передано слідчим. Зелений туризм набирає прихильності серед міських жителів. Власник агросадиби розповів журналістам, як йому вдалося створити успішний бізнес у Польщі, популяризуючи, зокрема, українську культуру. Свою садибу литовець Янош Койрис називає ранчо і пропонує туристам із різних країн помилуватися природою, покататися на конях, послухати українські пісні та скуштувати страви української кухні. Бо в цьому регіоні живе найбільша в Польщі українська діаспора. Найвища місцевість садиби має символічну назву «Пагорб миру». Тому що це добра ідея, щоб люди з різних країн світу тут могли познайомитися і стати друзями. Щодня в будь-яку пору року тут велолюдно. Бо важливо, що гості самі замовляють програму заходів та розваг, а не ми їм пропонуємо. Водночас ми стараємося створити унікальне дійство, позитивне, зрозуміле і водночас нове для кожного туриста. Наприклад, обряд сільського весілля або виступи амазонок на конях. Але пам'ятайте, гості і прибутки з'являються не одразу. Янош Койрис розпочав цю справу 30 років тому. У той час у Польщі сільський зелений туризм почав інтенсивно розвиватися. Я був одним із перших. Було ще кілька людей, які пробували це робити, але в них не вийшло. Робота важка, без вихідних і відпусток. І це не для тих, хто хоче лише заробити грошей. Бо, наприклад, коні потребують особливого догляду. Всіх своїх коней я сам виростив. У нас їх 25, я знаю їхній характер. Знаю, як поводитися з ними так, щоб туристам було безпечно. Окрім того, я ще й музикант. Досвідом ділюся з молодими людьми, які в мене працюють.
Дмитро Шпаков організовує на ранчо концертні програми. Приїхав сюди 4 роки тому з Миколаєва. Розповідає, навіть якби не платили за цю роботу, все одно залишився б тут жити, бо є можливість самореалізуватися. І додає, на сцені, де він зараз виступає, починали творчий шлях музиканти популярного польського гурту «Еней», етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Співзасновником гурту є син власника ранчо Лукаш Койрис. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку з'явився рідкісний метелик. Нічна комаха відома під назвою Сатурія або Мадагаскарська комета. У цього метелика розмах крил 10 сантиметрів. Аргема Мімоза вперше за 10 років вилупилась у Миколаївському зоопарку. Це метелик з Південно-Східної Азії. Це нічний метелик. Не дивлячись на те, що вона така яскрава, такого зеленоватого кольору. Але цей метелик живе дуже коротке життя, всього 3-5 днів. Вона, це самиця, вона відкладає яєчки і все, і вона гине. Самці літають активно, а самка сидить і чекає, коли до неї прилетить самець. У павільйоні живе понад 30 різновидів метеликів. Щодня у зв'язку з короткою тривалістю життя їх кількість змінюється. Шкода, але ви знаєте, ми більше отримуємо задоволення від того, як вони народжуються. Ми їм даємо життя. І вони тут в безпеці, ми їх обслуговуємо як слід. І вони тут в безпеці проводять все своє життя. В садку знаходяться лялечки вже такі темні, повні, такі темні, це будуть народжуватися. Світлі там розтрьопані вже такі, вони вже народилися. У літні часи щодня у зоопарку вилуплюється близько 10 різних метеликів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.